Вітаю вас на каналі оглядів телепередач, де ми розбираємо анонси, а також я роблю огляди випусків холостячки. І прийшов час розглянути перше побачення в останньому випуску холостячки, а саме з Романом. А ви мені напишіть у коментарях, за кого ви вболівали? Адже мене була гіпотеза, що холостячка та й холостяки завжди вибирають ту людину, за яку менше вболівають глядачі. Чи справдилась моя гіпотеза? Напишіть побачення з романом пройшло більш-менш добре, але після смак. Після нього жахливий. Йому злата чітко сказала: прийдеш, коли розлучишся. А він досі не розлучений. Блогерка Вікторія Сіроклін навіть знаходила судові справи, реєстри в них і побачила, що він досі не розлучений. А на хвилиночку після проекту пройшло вже три місяці. Злата його запитала, а чому ж ти мені після вигону не написав, не захотів продовжити стосунки. Він так віднікувався. Типу, та ти мені дала чітке завдання, я його не виконав. щоб я його тоді тобі писав. Але він повернувся і це своє чітке завдання не виконав. Він приніс їй папірець, що в нього ще залишилось одне засідання, але воно залишило. Це знаєте, а чоком приходили? А це ж отак лапшають по вухах молодим дівчатам, одружені чоловіки. Одне засідання залишилось, одне засідання залишилося. У мене таке враження, що він приходив ну суто заради піару і весь такий був змарнівший, сумний. Як на мене, це повернення було просто заради сценарію, щоб був ефект вау. Злата його відпускає, але краще вона його відпустила по причині того, що він таки не розлучився. Тоді це шоу вчило б справедливості, вчило б, що з жінкою так не можна. Ти не розлучений, тому ти йдеш геть. Що б ти не робив? Як би ти не викручувався? Жінка скаже, чітке ні. А так вона його вигнала, того що ну, ниточка між ними менша. Нагадало це мені зустріч з колишнім. Знаєте, чому люди повертають колишніх, а перевірити? Чи... Правильно вони зробили, що розталися, щоб впевнитись, що розставання було правильне. Тому ніколи не повертатись до колишніх. А ви мені напишіть у коментарях за кого ви вболівали? Чи справдилась моя гіпотеза, що хлосячка вибирає того, за кого не вболівають глядачі?